Івано-Франківські школярі влаштували свято для учасників АТО. На водохреща вони колядували для бійців 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади. Небо ясні зорі прими, нашу землю освітили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У такий спосіб місцеві учні вирішили привітати бійців з новорічно-різдвяними святами. Нині за рік ще кращий, ще веселіший, ще дрівки діждали. Христос хрещається. Вертеп муніципального центру дозвілля для дітей та юнацтва обійшов чи не все місто. Театралізована постановка відтворює біблійну оповідь про народження Ісуса. До традиційного сценарію учні додали елементи новітньої історії України. До військових діти вирушили не з порожніми руками. Для бійців колядники прихопили смаколики. Солодощами та харчами запакували чи не весь автобус. Батьки учнів передали навіть домашню консервацію. Гостину для учасників АТО збирали по всіх навчальних закладах. Вони будуть раді, що ми їм привезли це все. Це яблука, фрукти, тут крупа, банки різні, сало, печиво, бісквіти різні. Передзвонили нашим заступникам з виховної, і хто за бажанням, хто міг, хто мав бажання, зібрали для воїнів солодощі.